прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Горбєлашев. Вітаю. Шосте селище або ж соцмісто може потрапити до списку ЮНЕСКО. Сьогодні у Запоріжжі презентували проект формування історичних відомостей про цей район. Він був створений у 20-30-х роках минулого століття. Більшість об'єктів шостого селища не мають жодного історичного статусу. Відтак, до проекту внесено 17 архітектурних споруд. Для кожної необхідно зібрати документи або аби надати їм статус історичної пам'ятки. Після цього можна буде говорити про включення запорізького соцміста до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перш за все, популяризація. На сьогодні це найважливіше, що існує, тому що люди, громадяни, містяни повинні розуміти, в чому ж цінність, що ж тут такого цікавого. Полюбляєте гриби та бажаєте поїхати у Карпати? Для цього достатньо змайструвати оригінальну шпаківню. У Запоріжжі триває підготовка до традиційного весняного фестивалю. Взяти участь у ньому можуть усі охочі, навіть якщо ніколи не робили шпаківню власноруч. Як це реалізувати, відтепер знає наша Юлія Пасько. Купа інструментів і натуральні матеріали. Справжній рай для майстрів та любителів все робити власноруч. Зараз у майстерні повним ходом триває підготовка до фестивалю шпаківень. Його організатор – запоріжець Василь Бушаров. Ідея, на самом деле, возникла, наверное, лет 6 назад. Я долго ее вынашивал, мне она нравилась, но на самом деле не хватало смелости все это воплотить в жизнь. І ось 3 роки тому Василь все ж наважився на проведення фестивалю шпаківень. Тоді вдалося зробити та розвісити 35 нових будинків для птахів. Минулого року учасників було вдвічі більше, а сама ідея викликала неабияку зацікавленість у запоріжців. Критерії до шпаківень прості – оригінальність, використання натуральних матеріалів та можливість легко розмістити їх на дереві. Все максимально просто. Перше – це абсолютно безплатно. Друге – у нас нет никаких претензій к вашим скворечникам, где ви їх собираєтесь зробити. Дома ли, в професіональній студії, ви мебельщик или ви програміст, нас не волнує це абсолютно. Ви можете прийти на фестиваль со своїм скворечником, і якщо, по мнению жюри, воно окажеться самым лучшим скворечником, человек получает главный приз. Птахам нове житло, а переможцю – грибний тур до Карпат вже восени цього року. За словами майстрів, новачок може зробити шпаківню в середньому десь за 2 години. А далі все залежить від авторського дизайну. Серед обов'язкових умов – наявність 5-сантиметрового отвору, даху та дна. Кілька хвилин та у руках майстра вже майже готова шпаківня. 2 таких для участі у фестивалі планує підготувати і Анастасія. Тепер їх украсить, щоб вони відповідали требованиям екологічності, красоті і практичності. Вже майже готові ексклюзивні моделі шпаківень. Зручні вони будуть не лише для пернатих, а й для людей. Адже тут є спеціальний механізм, який дозволяє зручно годувати птахів. Засыпать сюда, допустим, самых вкусных каких-то семечек, червячков или, допустим, что там еще, опарыша. И аккуратненько говоришь, путь. Вот, и как бы доставляешь. Творцы хорошие, жирные, не влезают в отверстия, счастливые. Після закінчення фестивалю та визначення переможців свої подарунки отримують не лише учасники, а й птахи. Всі шпаківні розвішують у дубовому гаю. Зараз тут десятки таких шпаківень. Всі різної форми та дизайну. Але головна мета досягнута. У таких будинках шпаки не лише годуються, а й живуть та створюють родини. Допомогти влаштувати птахам свій побут можуть всі охочі. Фестиваль шпаківень відбудеться 31 березня у Дубовому гаю. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Задоволення від навчання і праці. У Запорізькому колегіумі номер 98 відкрилася оновлена столярна майстерня. Тут з'явилися нові інструменти і потужні сучасні верстати. Про те, завдяки чому це стало можливим, та емоції учнів і вчителів у наступному сюжеті. На подвір'ї Запорізького колегіуму номер 98 – святкова лінійка. Тут відкривають оновлену столярну майстерню, яка після реконструкції отримала назву «Рубанков». На святі вчителі, учні та їхні батьки. Тут вчиться мій внук.
Котельников Артур в 5-м В-классе. Вот, и я пришла поблагодарить наших спонсоров и поддержать учеников школы в этот день для них праздничный за обустройство их столярной мастерской. Это очень важно для каждого ребенка, я считаю. Это дает развитие, практические навыки. Одним з перших нове обладнання випробовує 9-класник Роман Литвиненко. Ще до реконструкції майстерні хлопець намагався не пропускати жодного уроку з праці. Зізнається, дуже зрадів, коли сьогодні на місці старих станків побачив сучасні. Я дуже радий, що у нас в школі відкрилася майстерська рубанка. О комбінованому станку я мечтав дуже давно. Даже собирался когда-то сам себе его купить. И поэтому я рад, что смогу на нем попробовать поработать. Для хлопців, каже вчитель праці Валерій Волков, у майстерні є ще чимало цікавого. Придбання сучасного обладнання профінансував завод «Запоріжкокс». Педагоги припускають, тепер у школі уроки праці стануть найбільш популярними та цікавими. Вот эти два станка – это по обработке. Цилиндрическая обработка древесины. Станки достаточно мощные, регулируются по скорости. Можно делать и простые работы, и очень сложные. Следующий станок – сверлильный, современный. И первые два, и третий – это немецкая лицензия. Это станок «Пилорама». Она строгает, пилит, сверлит под углом, по прямой, доски, фанеру, все что угодно. И много инструмента ручного. Дрели, стамески, молотки. Завод «Коксахим» был нашим спонсором. Денег потрачено на эти станки достаточно много, около 100 тысяч гривен. Но это этого стоит. Роман розповідає, майструвати вироби з дерева почав ще з маличку. Розпочав з найпростіших – невеличкі сувеніри та підставки під кухонний посуд. Тоді йому допомагав батько. Зараз свою майстерність хлопець відточує у школі. Мастерство получал я как в школе, так и дома. Дома у меня есть станок, только не такой, а для ручной работы. И там я делал многие свои проекты и учился на практике. Я участвовал в многих олимпиадах, одной из них была олимпиада по трудам. И это была одна, наверное, из самых сложных олимпиад по подготовке, так как нужно было создать свой проект. І у мене вийшло, що я створив їх два. На обласній олімпіаді з праці Роману вдалося посісти 3-е місце. Каже, наступного разу обов'язково боротиметься за перемогу. Аби здивувати членів журі, разом із вчителем готується до найскладніших завдань. Мій вчитель дуже хороший чоловік. Він дуже правильно навчає, дає нам практично працювати, дає і теорію. Можна сказати, я благодаря ньому, іменно благодаря ньому, отримав 3-е місце в області. Валерій Пилипович каже, за понад 30 років роботи у школі має власні секрети, як зацікавити учнів. Діти з великим удовольствием приходять на уроки трудов. Особенно, когда не писать, не читать, не отвечать, не тести сдавать, а стамеска в руки и пошел работать. Поэтому вы видели много различных работ. Это ж только то, что осталось здесь просто для того, чтобы показать. А многие дети для дома готовят разные полезные вещи. Мы понимаем друг друга. Несмотря на разницу в возрасте, я знаю и чувствую, что им надо. И так подвожу к мысли, что они работают и одновременно получают удовлетворение. Поэтому я считаю, что моя методика педагогическая очень правильная. Велике оновлення у Запорізькому колегіумі номер 98 стало можливим завдяки спільній програмі групи «Мединвест» із Федерацією роботодавців, Міносвіти та Міністерством соціальної політики. Програма спрямована на розвиток професійно-технічної освіти в Україні та залучення кваліфікованих кадрів. Ми вже починаємо працювати зі школярами, щоб їм допомагати у виборі майбутньої професії. Ми їм показуємо наші підприємства, наскільки вони помінялися, наскільки вони високотехнологічні і скільки вкладається зусиль в розвиток, як технологій, так і засобів, які впливають на підвищення екологічності наших підприємств. У нас вже є певні результати. Наприклад, в Маріуполі близько 90% випускників середніх навчальних закладів ми забираємо до себе на роботу. Це наш внесок, гарантоване працевлаштування.
Програма передбачає комплексний та всебічний розвиток школярів, які мають бажання розвивати власні таланти і технічні навички. Це дуже важливо для учнів нашого колегіуму, тому що вони матимуть змогу тут працювати на сучасному обладнанні, з сучасним облаштуванням, з безпечним середовищем і матимуть змогу втілювати свої творчі задуми в роботі із деревиною. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Обирайте на свій смак – водолаз, гідробіолог чи рятувальник. Перелік професій, що пов'язані з підводним світом, чималий. Стати трохи ближче до них можна в одному з гуртків навчальному центру «Грані». Заняття з аквабіотехніки проводять тричі на тиждень. За 4 роки діти встигають володіти навичками плавання, пірнання, експлуатації водолазної техніки, підводної фото та відеозйомки. Як відбувається процес навчання, бачила Маріам Аракелян. Хто входить в регулятор? Люди знають, готов? Давай. Навчальні автомати. Ось вони, жовті і чорні. І все? Так починається чергове заняття для вихованців гуртка аквабіотехніки, що у центрі «Грані». З чого складається акваланг, діти вивчали і раніше. Але повторення ніколи не буде зайвим, запевняє запорізький дайвер зі стажем Юрій Батаєв. Чоловік керує гуртком аквабіотехніки з вересня минулого року. Цілі основні кружки – це оздоровити дітей, дати їм побільше знань, компетенцій в сфері професій будущих, таких як там водолаз, підводний археолог, біолог, спасатель, матрос, все, що зв'язано з водою. Гурток аквабіотехніки можуть відвідувати діти з 9 років. Заняття проходять тричі на тиждень. Загалом програма розрахована на 4 роки. У першу чергу тут вивчають основи науки. Практичні ж заняття проходять щонеділю у басейні. Важливо переконатися, що діти впевнено почуваються у воді. До цього вони повинні були хтось навіть навчитися плавати, тому що прийшли діти, не вміючі плавати. Хтось став більш добре тримуватися на воді, впевнено, тому що мінімум вони повинні вміти проплити 200 метрів без остановки, продержатися хоча б 15 секунд під водою на задержці дихання. 5 минут вони повинні впевнено себе почувати в воді без опори на ґрунт, тобто тримуватися просто на воді. Одна з головних складових навчання – техніка безпеки, адже справа дайверів – це завжди ризик для життя. Якщо на велику глибину, головне продуватися. Ну, коли це воздействует большое давление, то уши начинают болеть. Ну, надо зажать нос и попробовать выдохнуть через него, и чтобы были небольшие щелчки в ушах, и должно перестать болеть. На заняттях Юрій також знайомить дітей з законами фізики, які є невід'ємними складовими дайвінгу. Пізніше учні також засвоять основні навички фото та відеозйомки під водою. І це, здається, найбільше цікавить 10-річну Іру. Я хочу, щоб я поїхала в якийсь за кордон і там ныряла, там збирала ракушки і всім виставляти, показувати, які є, щоб хтось вчився, теж мог. Якщо це мої подружки або друг, щоб вони теж навчилися і зі мною ныряли. Якщо для когось вивчення підводного світу – це лише хобі, то Владислав планує пов'язати життя з цією справою. Я думала довго, ким я буду. Вначалі в дитинстві мечтав стати програмістом, ще раніше космонавтом, ну це така фантазія. Так що вирішив стати дайвером. Хороша професія. У майбутньому Юрій Батаєв планує розширити програму гуртка та додати уроки з підводної археології. У нас достатньо історично дуже багато матеріалами наш край. І це не тільки Запорізьке козачество, яке взагалі всім, да? Поэтому занятие подводной археологией, на мой взгляд, это будет очень интересно для детей. Новые находки, открытия. Марія Маркелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Продовження драматичного серіалу «На лінії життя» дивіться одразу після новин на ТВ5. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 17:00.